Добрый день, дорогие друзья! Сегодня видео буду снимать про то, как будем менять масло в заднем мосту и в двигателе. Будем сейчас все показывать. Открываем крышку. Откручиваем пробку заднего моста. Откручиваем вторую пробку заднего моста. Так, на те рукавицы взял. Так, откручиваем дальше пробочку. О, эффект. Стружки. Такое количество стружки. Так. Так, откручиваем. Что-то плохо. Всегда, як в газелях масло сливаєш. О, нормально. Всегда, як в газелях масло сливаєш, воно такого цвета грязного, чорного. Це ж машина по трасі не їздить. Якщо машина по трасі їздила, то взагалі був. Как солидол вроде бы. Так, сейчас пойдем до двигателя. Ще якийсь хрускот, ще на рессорі. Щось якийсь хрускот стоїть. Ще вроде бы тут все це вуха прикручені все. А що ж воно? Що рессори понамокали, то такий звук. Воно щось підхрускує. Чи сайлентблок. Аніме. Вроде бы и сайлентблоки целый. И вуха. И вуха нормально прикручены. А хрускот стоит. Переднее вухо тоже целое. Поддон. После подтяжки поддона, кстати. Щось воно все равно сопливит. И оно на болтах сопливит. Даже дождь был. Нужно было вроде бы почистить. Оно все равно влажне все. Щось тут задні проушини. Та ні, тут теж вроді би все ціле. Тут теж з цієї сторони все ціле, все поміняно. Міняли сайлентблоки ззаді. Теж все закручено. Що це таке з верхнім з тим сайлентблоком? Ага. А що це тут таке? Вирвало задній сайлентблок. Так я ще його тільки поміняв. А що його повиривало?
Ну, взять монтировку и попробовать. Рессора разъехалась куда-то. Так, пробку протер тряпкой пробку. Закручиваем на место. Там что-то капает. Закручиваем. И сейчас будем заливать масло. Сильно зажимать тоже не надо. Умеренно. Так, сейчас будем сливать с мотора масло. Так, откручиваем моторы. В моторе масло. Что-то так на камеру плохо видно. Так. Так, тепер сама головна задача в каністру попасти. Ну, процес не буду показувати як масло, тому що масло буде в всьому гаражі. Тобто масло як водичка. Ну чисто. 3000 кілометрів. Масло чисте. Масло чистеньке. Ну чи щось воно таке взагалі як дешеве масло. По $2 за літр на розлив. Український производитель якийсь, це я брав на обкатку, щось воно взагалі як водичка це масло. Не знаю. Щось злив все на все 4. 5. 4 літра злилось масло, що так мало. Так, зараз скрутимо фільтр, зараз з мотора збіжить все масло. Вона як вода, чи нормально для робочої температури. Ну, з мотора злили, то воно жиденьке, а з заднього моста воно ж зілля туди видавилось взагалі, як солідол вроді би вже. Хоча 1000 я на ньому пройшов, було 158, і я, наверное, за весь період літр мінімум долив нового масла. То масло дороге, там залите з присадками. З присадками, там з очищенням, то дороге масло, не будемо називати производитель. Це дуже известне хороше масло. Так що попробуємо, купив якийсь теж український дешевий производитель, попробуємо, що воно за масло, як воно себе зарекомендує. Бо перед цим дорогим маслом я теж заливав дешеве масло. Ну, в принципі, я результатом тим дешевим маслом, не знаю, я доволен, в принципі, теж неплохе масло. Там воно що-то на розлив в пределах було 60. Сейчас фильтр открутим. Фильтр вообще легко пошел, щось от руки. Сейчас закроем пробку. И снимем фильтр масляный с двигателя. Ну что, заливаем в задний редуктор масло. Так, заливаемся масло. В магазине сказал универсальный. На цвет красивый. І запах вроді би як апельсинка. Сказали, що американські присадки в цьому маслі. Не знаю наскільки правда. Масло
Дешево за литр получается вообще там. Масло геть дешеве получается. 4 літра $10 получается. Ровно $10 я за нього дав за 10 літрів оцього масла. Кисей. Зараз зальємо. Сьогодні ще й покажу. Залили масло, поки мізь не потече. Як бачимо, повно по різьбу витікає. Там воно у нас пара крутиться. Аж волною видавлює. Так, зараз закручуємо. Беремо пробочку. Зажимаємо. І мост готовий в поїздку. Ключ остался спереди. Сейчас возьмем ключ, зажмем. Все зажимаем. Не сильно тянем. Все, хорош. Тряпочкой можно сопли поподтирать. Все. Все чистенько. Йдемо до мотора. Так, закручуємо. Пробку закручуємо. Зажимаем сопли, подтираем и откручиваем фильтр. Так, после капитального ремонта масло чистое, 3000 километров, напомню, после капитального ремонта. Ну, в принципе, ни стружки, ничего на пробке, ничего не обнаружено, все чисто, все хорошо. Дуже хороший результат. Так, закручиваем фильтр. Закручиваем. Ох, удобно. Подтираем опять сопли. И переходим наверх. Так, заливаем масло. Так, вот таким образом. Оп. И процесс пошел. Дорогі зрителі, напишіть коментарі, хто їздив на маслі Вольвер, якого воно качества, що воно з собою представляє. Зараз посмотрим на щуп. Це ми вилили масло 2,35 і 1,5 літра. Так, воздушний фільтр. Воздушний фільтр. Розбираємо. Так, фильтр у нас в таком состоянии. Ух ты, руками откручивается.
фильтр еще и в таком состоянии вроде бы. Ну да, 1015 пройшов, наверное, цей фильтр. Угу. Приклеився. Так, вот так у нас снятый фильтр после 15 тысяч, а так новый. Ну, грязный. Старый фильтр грязный. Ничего не могу сказать. Ставим новый фильтр. Все шайбы. Закручиваем. Так. Закрываем кастрюлю. Надо же обязательно попасть на меточки. Меточки. Так понимаю, як на 405 моторі розбирати, надо такі меточки ставити, щоб потім патрубки совпадали. Все, собираем, ставим, заводим. Так, фильтр поставили, зажали. Тепер надо посмотреть, що тут робиться з уровнем масла. Так, смотрим. Неізвісно. Коротше, це нове масло. Камера цього ефекту не передасть. Сейчас посмотрим еще раз, что там. Так. Практически надо грамм 100. Грамм 150-200 надо добавлять. Так, собираем все. Сейчас будем проверять, заводить. Так, заводим. Лампочка потухла, давление масла. Все хорошо. Выеду проверять, покажу. Итак, проверяем все после гула, шума немає, давление масла нормально показує. Там я у відео недорозказував заміна масла в задньому мосту. Год назад я міняв, було 158, зараз 193 тисячі. Значить, получается 35 тисяч після заміни масла. Ну, літр я додавав мінімум. Ну, якщо ви бачили, там повний каюк з тим маслом, там як солідов вроді би вилився. Ну, посмотрим, що це. Ну, я так розумію, що на таких роботах, як на автобусі, масло должно мінятися чаще. Тут, скоріше всього, часи вирабатуються. Ну, мотор тихо працює, різниці не ощущаю. Між старим маслом, ну, може маленький, що пробіг 3000 км після заміни. Що воно ще не вироботалось те масло. Всем спасибо за просмотр, ставим лайки, подписываемся, комментируем, задаем вопросы.